Юлія та Віктор Срібні та їхній син Владислав – одні з тих, хто погодився взяти участь у проєкті. Віктор – учасник антитерористичної операції, служив у повітряно-десантних військах. З 2014-го протягом 5 років захищав кордони України. Раніше родина кайти не виготовляла, але, кажуть, разом спробують створити найгарнішого та піднімуть його над Миколаєвом. Бо це об'єднує, це коли сім'я щось робить разом, це об'єднує сім'ю. Одна ідея, одне бажання, тобто одна праця, яка зближує нас. Я б хотів би навчитися робити змія. Навіщо? Ну, мені подобаються вони з дитинства, я просто не знав навіть, як їх робити. Вони наші міста, Ваня. Тому вирішив прийти сюди. Заняття з виготовлення кайтів відбуватиметься на базі Миколаївського міського центру підтримки ВПО та ветеранів АТО. Участь візьмуть 5 родин. В принципі, бажаючих було багато сімей. Але ми вибрали на даний час як пілот і через коронавірусні обмеження вибрали 5 сімей. Ці 5 сімей будуть там 10 заходів, в яких вони будуть розкроювати, вирізати, зшити. Машинки Аня закупає. І в кінцевому моменті вони виїжджають на сам фестиваль. В рамках презентації проєкту влаштували виставку кайтів. Представили 8 зразків, вони різних форм та розмірів. Найбільший – помаранчевий Семюель Коді. Його розмір 5 на 4 метри. Саме такі, але меншого розміру виготовлятимуть родини. Протягом занять планують створити 50 екземплярів. Ми будемо виготовляти конструкцію Семюеля Коді. Це конструкція класичного повітряного змія, корпусного. Ви вже бачили найвеличезнішого помаранчевого кольору, який у нас є в колекції миколаївської команди, і маленькі теж. І от ми будемо робити маленькі змійчики, але вони 1 квадратний. Вартість проєкту – 75 тисяч гривень. Його реалізація вдалася завдяки гранту від громадської організації «Мрій дій». Завдяки конкурсу, який я пройшла з «Мрій дій» і з іншими партнерами, пройшла конкурс, отримала грант на матеріал і обладнання. І на базі Центру підтримки ВПО та учасників АТО, саме з цією цільовою аудиторією, ми започаткували цей проєкт для створення повітряних зміїв. Перше заняття з виготовлення повітряних зміїв відбудеться 21 травня. Створені роботи родини презентують 19 червня на міському пляжі «Стрілка» поблизу парку «Перемога». Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.